Моє вітання сьогодні у прямому ефірі, останньому прямому ефірі у 2018 році. Підводимо підсумки року, що минає, з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Вітаю вас, пане Ігоре, в нашій студії. Отже, телефон прямого ефіру 38 00 00. Ви можете ставити свої запитання очільникові міста. Ну, а власне, ми розпочинаємо і будемо згадувати, чим жила Коломия в цьому непростому, насправді, 2018 році. Що вдалося, що не вдалося, які маємо плани вже на 2019. Отже, рік 2018. Чим він вам запам'ятався найбільше, бо, очевидно, колом'янам, розкопаними дорогами і тротуарами, але, може, ще щось? Ну, крім біди, яку ми влаштували самі собі, а, в принципі, я думаю, що ми все правильно зробили, величезний проєкт по заміненні водопроводів, він продовжується, і, на жаль, я не можу сказати, що завтра чи через місяць стане легше, стане ще тяжче, бо ми ще маємо всі магістральні вулиці перекопати. Це вулиця Довбуша, Майданського, Петлюри. Це найдовші проекти. Довбуша – це аж до кладовища ми заводимо, бо нам треба санітарну зону зменшити, щоб розширити наше кладовище. Це буде робота. Але, на жаль, проїзду нема в тих дорогах. І рік був складний не тільки за того, що ми створили великі незручності для містян і гостей міста, якістю дорожнього покриття. Тяжкий він був і фінансово для нас. Ми на 2018 рік запланували ріст бюджетних надходжень, такий самий, як в 2017 році. На жаль, він не був таким. Від запланованих 36% ми мали росту тільки 21% порівняно з 2017 роком. Відповідно, ми не мали виконання всіх запланованих робіт, які були виписані в бюджеті 2018 року. То скільки мільйонів не вистачило? Бо це так у відсотках ефемерно. Запланований був бюджет 100 мільйонів розвитку, а виконали тільки 36. А, то суттєво, тобто, недобір. Одну третину ми тільки виконали, але ми мали і труднощі по загальному бюджету, тобто по надходженню податках і по видатковій частині. Субвенції державного бюджету на заробітну плату вчителям нам не вистачало 17 мільйонів. З них держава нам повернула 4,5 мільйони, і то ще грошей нема поки що на рахунку. А 13 – це прямі збитки міста, так? А 13 – це прямі кошти, які ми заплатили з міського бюджету. Але не мали, так? Ну, тобто ми замість того, щоб використати ті гроші на ремонт доріг, ми їх використали на державні повноваження в заробітній платі вчителів. В принципі, виходу не було, інакше ми змінити ситуацію не могли. На жаль, так повелась і держава, що, бачачи, що ми маємо ресурс на бюджет розвитку, вони розуміли, що в нас вибору не буде, і ми будемо вчителям зарплату платити. Ми її платили вчасно, без затримок. Слава Богу, ну, в принципі, це, напевно, основне в такий тяжкий час, щоб люди отримали заробітну плату вчасно. Рік закінчується, завтра ми отримуємо тих 4,5 мільйони освітньої субвенції і закриємо кінцево всю заробітну плату. Ну, відповідно, запланованих тих 10 мільйонів ми не отримали в бюджет розвитку, відповідно, ті роботи, які запланували, ми не виконали. Ну, так. Хоча всі великі проекти ми почали січових стрільців, одну сторону тротуару ми зробили, хотіли обидві зробити, будемо робити наступний рік. Моцарта ми на кінець закінчили, ми 4 роки робимо цю вулицю, потрошки, але робимо. Ми розпочали той довгожданий ремонт вулиці Атаманюка. Атаманюка-Старицького. Ми кілометр 100. Чорновий асфальт вже лежить, встановлює фірма ПБС, яка виграла тендер, встановлює бордюри. Тобто це попри торговицю, правда? Так, попри торговицю. Це теж був крайній. Найгірші ситуації з тими поганими вулицями, про які ми вже говоримо останніх 5 років, це Шкромиляка Кобилянської. Поки що без змін. Без змін. Шкромиляка ми включаємо в Державний фонд регіонального розвитку. Відповідно, ми маємо 90% гарантії, що в нас будуть державні кошти на ту дорогу, а Кобилянської отримали радісну новину. Облгаз Івано-Франківський включив
в перелік ремонтних робіт газопроводу. Це означає, що вона ще один рік стоїть, так? Так, але нещастично, тут скажу. З нас вимагали, із мешканців цього району, вимагали платити гроші за врізки до газопроводу. Ще раз. Сам газопровід добрий, а самі врізки вже старі, так? В незадовільному стані. Тобто там є пропуски газу, але тепер ту роботу зробить облгаз за свої кошти, за рахунок якраз то, що погодили інвестиційну частину НКРЕ їм. Повідомлення ми отримали. Ми планували ту дорогу асфальтувати, тепер ми не асфальтуємо. Просимо, щоб вони в першу половину року цю роботу зробили, і тоді, може, осінню наступного року ми би привели її в порядок. В принципі, ми на дорожній фонд, якого нам не дали цього року, хоча коли ми велику частку, тобто 14 мільйонів, не виділили ні однієї копійки на Коломию. Відповідно, ми претендуємо на 20 мільйонів наступного року. Попередні домовленості є, всі проекти ми передали в обласну державну адміністрацію, там теж є своя процедура. Зрозуміло, що всі ті перемовини неможливі, поки не включається Андрій Іванчук в цей процес. На жаль, це є несправедливий поділ тих податків, які ми збираємо, і що було декларовано при формуванні дорожнього фонду. 20% від дорожнього фонду мало йти на місцеві дороги. А йде? Ні копійки. Нічого. Власне. Ну, я думаю, що цей рік був рік формування самих положень і розпорядників коштів. Раніше розпоряджався перші півроку облавтодор. Відповідно, він навіть не проводив процедури, бо знали, що з 1 липня цим займається капітальне будівництво обласної державної адміністрації. Я розумію ті труднощі, і, в принципі, ми не могли вийти на капітальні ремонти за ті гроші. Ви пам'ятаєте той скандал, що в Делятині перекривали дорогу? Це єдина дорога, яку профінансували, і то по середньому ремонту. Всі решта кошти пропали. Ну, як пропали взагалі? Тобто вони не залишились? Вони залишились на рахунках обласної державної адміністрації. Ага. Що не використають, вони є перехідними на 2019 рік. Ну, але це вже дуже багато чинників, бо треба постанову уряду, треба добру волю голови обласної державної адміністрації. Тобто багато ланок влади включений в цей процес, хоча ми очікували, що так, як було декларовано, він буде працювати автоматично. А від кількості доріг. Ну, але я думаю, що цей наступний рік поправиться. Ну, будемо на то розраховувати. Ми, власне, вже почали таких, ну, з важливих речей, таких як ремонт доріг і тротуарів, те, що вже зроблено для Коломиї. Це, безумовно, ну, одне з головних питань, погодимося, що місто, ну, привабливе для туристів, але коли ні пройти, ні проїхати, то це трошки, м'яко кажучи, шкодить нашій репутації. Чи можемо розраховувати на те, що 2019 рік вже буде завершено всі ці перекопи, заміни водопроводів, і ми хоча б зможемо приступити до благоустрою? Я думаю, що починаючи з весни, ми почнемо поправляти на кращу ситуацію. Тобто ми закінчили в центральній частині міста практично всі розкопки, що Чорновола докопають до краю. Тобто і ця вулиця буде перекопана, і ми починаємо відновлення. Ми в нашому бюджеті вже маємо вулицю Шевченка. Зараз роблять проєктну документацію, і на весну ми вийдемо, і, напевно, це буде перша вулиця в центрі, яку ми будемо ремонтувати. У нас критична ситуація з Воловою, ремонтувати там більше нема що, робимо проєкт на Волову, але ми претендуємо якраз на державний дорожній фонд цієї вулиці. В ДФРР ми подали реконструкцію, той проєкт, що ми робили на європейський проєкт, реконструкція площі Шевченка і відродження. Ми його подали на Державний фонд регіонального розвитку, він є дуже широкий, там з фасадами навколишніх будинків. Ми вилучаємо тільки благоустрій території, тобто дорожнє полотно, тротуари, реконструкція самої зелених зон тих площ, і це включили в ДФРР, там серйозний проєкт, але, думаю, мільйонів 10 ми будемо мати на цей проєкт, і ми почнемо, тобто, відновлення центральної частини міста. Валова, Чорновола, Шевченка, це у нас в планах наступного року, тобто ми там покращимо ситуацію. Січових Стрільців ми включили також в дорожній фонд, і вулиця Шкромоляка, Державний фонд регіонального розвитку.
Все решта нам потрібно шукати ще додатковий ресурс, з чим ми і працюємо. Я розумію, що того ресурсу в Коломиї немає. Хоча ми очікуємо великого росту Леоні, бо запускається друга черга в січні місяці, вже частинка запущена і подвоїться кількість працюючих. І запущено будівництво третьої черги Леоні. Тобто на серпень місяць потужність по чисельності має вийти на 4250 працюючих. Зрозуміло, що вони за півроку це не наберуть, але за півтора року таку чисельність ми будемо мати, а це вже серйозний розмір податків. Угу. Леоні зараз вийшли на найбільшого платника податків. Вони вже обігнали 10-ти року. Вони вийшли, правда, з 1 січня військовим піднімають зарплату і вже будуть паритет між ними. Та, це не найгірші змагання для міста, правда? Для нас це дуже добре. Нам би ще з двох таких платників податків можна вже думати про великий проєкт. Ми продовжуємо всі проєкти, які ми розпочали цього року. Тобто січових стрільців ми приведемо тротуари до ладу, але нам 500 метрів треба зробити капітального дорожнього полотна, тобто від вулиці Лисенка до площі Скорботи. Цю ділянку. Петлюри ми також подаємо на державний фонд. Андрій Іванчук пообіцяв вишукати будь-де кошти, де можливо в бюджеті 2019 року. Ми з бюджетом працюємо, всі виконавці міської ради працюють, кожен по своєму напрямку, щоб залучити знову максимально державних проекти, коштів. Всі проєкти, тобто готуються кошториси. Мене навіть в Фейсбуку розказують, що я говорю, що сьогодні найбільшим інвестором в Коломиї є держава. Вона продовжує 2 роки підряд, вона великі кошти вкладає в Коломиї. Це не інвестиція, чому мене завжди підбивають, насміхаються, бо це просто держава фінансує, але для нас це справді інвестиція. Бо все, що вкладає держава, воно залишиться тут. Піднімає капіталізацію самого міста Коломиї, вона полегшує життя мешканцям, вона дає перспективу розвитку майбутнього. Той же басейн, який ми продовжуємо планово, цей рік ми мали небагато коштів, 17 мільйонів гривень, і 5 зараз надійшло. Це будуть гроші перехідними. Угу. Це нам дозволить вже не зупиняти будівництво, як ми минулого року. Ми рванули в 17-му році і практично до червня місяця ми нічого не робили. Бо в нас були відсутні гроші, а перші гроші прийшли в кінці травня, на початку червня. Угу. А так зараз вже якби є запас? А там пішли дощі, і в нас так вийшло, що фундаменти стояли в воді, і частину нам прийшлось перелити. Навіть переробляти так-то. Але ми розуміємо відповідальність. Ну, що таке в басейні нестійка основа, це не треба дуже сильно комусь пояснювати. Цьому басейну не буде майбутнього, якщо не буде. Але все планово переробили, потихеньку робимо, і ми так планово вийдемо на фінансування 2019 року. З допомогою Андрія Іванчука ми заходимо в 2 проекти Міністерства молоді і спорту. По басейну чи ще нові? Басейн і спортивний. Ага. Є 2 програми. Будівництво басейнів 25-50-метрових. Ми попадаємо в цю програму. І будівництво палаців спорту. Угу. Ми повністю підходимо під регламент тої програми. З обох програм нам обіцяє міністр молоді і спорту по 30 мільйонів. Відповідні документи ми подали, там конкурс проводиться, ми теж в конкурсі беремо участь. Ага, ну не факт, що виграємо, так? Чи є така надія? Ну, не виграти в нас практично вже нема шансів, бо ми громадську раду міністерства вже пройшли. Ага. Це найкращий, найбільший проєкт, і підтримка самого міністра, зрозуміло, дуже важлива, бо він бо тобто, в цьому регіоні працює, так, нема такого спортивного комплексу. Вони і будуть розглядати його як і варіант бази Олімпійського резерву. Ну, поки що ми про це не говоримо, бо йде поки що будівництво. Все йде планово, рівномірно, вже кожен день на будові йде робота, просто вони її розподіляють так,
щоб вистачило вийти на травень місяць вже на нове фінансування. Тобто до травня місяця ми очікуємо, що всі металоконструкції будови басейну будуть стояти, і ми його почнемо закривати, накривати дах і стіни. Вже надавати з нових йому призначень. Та. Але бетонні роботи всередині будуть всі закінчені. Чашу басейну будемо лити тільки після накриття даху, щоб нам її не заливало. А, в принципі, тобто, все йде плавно. Вперед, рухає це. Дивився навіть сьогодні. Встановлюють опалубку, заливають стіни басейну, все потихеньку. Дякую. Маємо глядача на зв'язку і хочу послухати запитання від Коломияну. Тож слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Добрий вечір. Ігор Богданович, до мене таке запитання. Ви завжди от розказуєте там всі, там надовго, що де, що зробили, де це зробили. Інтересно, коли в сторону Гоміна буде зроблені тротуари. Сторона Гоміна, Пака, сюди. Зрозуміло. Той значить, цього року ми зробили проєкт капітального ремонту вулиці Мазепи. Це починаючи від дитячої церкви до знаку Коломиї на виїзд. Вартість проєкту, м'яко кажучи, не скромно, 48 мільйонів. Так не в року. Але проєкт є. Тепер шукати джерело фінансування. Де? Зрозуміло, що в Коломиї такого нема, але я думаю, що ми з допомогою наших земляків будемо вирішувати. Але сьогодні точно на наступний рік Мазепи не буде. Угу. Тротуари є, частину тротуару, відсутні частину тротуару біля Пошдепо, його заклали в бюджет і побудують цей кусочок. Якраз одне місце, де нема тротуару по Мазепи. Він в не дуже доброму технічному стані, їх підсиплять. І поки що в 2019 році точно його ще не буде. Бо нам треба вирішити питання з центральною частиною міста. А Мазепи ми ще можемо по поточному ремонту відремонтувати. Тим більше ми купуємо свою власну установку шафер, то та, що дозволить, лиш зійде сніг, нам почати ямковий ремонт. Тобто, а що, вже не будемо нікого позичати? Так? Так, ми його орендуємо. Зрозуміло, що орендована техніка приходить тоді, коли власники техніки закінчать свій об'єм роботи. Безумовно. І це, як правило, нас відтягує в часі. Дуже не задовольнило, ну і відповідно, а мешканців ще більше, що ми ямковий ремонт закінчили в вересні місяці. Тобто, а зараз пішла руйнація дороги, бо перепад мінус-плюс іде кожен день. Ну, і відповідно технічний стан, але плюсова температура, маючи ту установку, ми б навіть зараз могли критичні точки так, зробити. Так. Але ми не маємо власної, але я думаю, вже в березні місяці ми закінчимо процедури закупівлі, тендеру. Ну, тобто місто, вже маючи свою компанію, яка ремонтує, вже буде мати також і обладнання. У нас компанія є, ми ж не маємо обладнання. Ну, власне ж. Ми його докуповуємо. Маємо ще глядача. Буде легше. Маємо ще глядача і слухаємо ваше запитання, слухаємо вас. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Кажіть. Я вас слухаю. Ні, це ми вас слухаємо. Ой. Прошу ваше запитання. Коли буде дорога звертована від Вересенського до Торби? А, ну так. Так, дякуємо. Дійсно, там її просто нема. Ну, я можу сказати, 20 доріг, яких нема. І, в тому числі і до Торби, так. Від Верещинського до Торби – це 50 метрів дороги, але я знов на вагу поставив. Що ремонтувати, наприклад, вулицю Шевченка чи той кусочок до Торби? Ну, очевидно, що більшість проголосує за Шевченка. Віддаль 500 метрів, що там 500 метрів буде, щоб до Ресу доїхати. Але сьогодні у нас проблема з пересуванням в місті взагалі. Катастрофічно, я б так сказала, так. Швидкість більше 5 кілометрів неможлива по місту, бо яма на ямі, ми її підсипаємо, це рівно таке на 3 години. Таке вражені, що машин більше в Києві вже стало, тому що всі повзуть. Так. Такий рух, і зрозуміло, що нам центральні дороги треба розблокувати якісним покриттям найшвидше, і ми будемо це займатися на наступний рік. Зрозуміло, що ми будемо обмежені тільки фінансовим ресурсом. Сьогодні це єдине обмеження, бо і гроші на заміну водопроводів, ми йшли до них дуже довго, 5 років, напевно. Другий транш
Світового банку, ми брали кредит. Але ми мусили це зробити, бо інакше про нові дороги взагалі не можна було. Тобто змісту не було робити, потім перекопувати. Я думаю, що ми цю вулицю просто підсипемо при першій же можливості сухої погоди. Ми вже бачимо, що щебневе покриття гарно працює на ґрунтових дорогах, тобто не треба кожен рік підсипати, підправляючи, воно працює. Ми продовжуємо ту ж роботу, бо приватний сектор ще не весь задіяний. Тобто наша політика третій рік не вести шутру в Коломи, вона дає свій результат. Тобто ті вулиці, де щебінь відсипаний, його дуже легко поправити, сформувати дорожнє полотно. І це є майбутньою основою вже для асфальту. Тобто асфальт покласти буде набагато дешевше, бо основа вже буде з твердої каменю. Та, і твердий камінь. Тобто там ми будемо виходити поточним ремонтом, підсипати і точно капітального ремонту на наступний рік не буде. Дякую і маємо ще глядача. Чуємо вас, прошу. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке буде два запитання. Прошу. Скажіть, будь ласка, коли пенсіонери по віку, ветерани праці зможуть їздити по місту безкоштовно? Це раз. І друге, якщо, допустимо, людина їде одну зупинку, то чому вона не платить менше, а платить повну ціну від кінця до початку маршруту? Дякую вам. Дякуємо вам, будь ласка. Пенсіонери далі будуть їздити тільки по пільгових талонах. В нас нема комунального транспорту, перевізників, і тому в нас конкурси виграють приватники, метою яких не є перевезення пасажирів, скажімо так, а заробляння грошей. Тому це завжди є компромісом. Змінивши ціну на 1 гривню плату за проїзд, вона зміниться 21 січня. З 21 січня перевізники згодилися, що там дітей возять, школярів безкоштовно, пенсіонери пільгово отримують талони, якщо талони закінчують, вони знижену плату далі беруть. І це треба віддати належне нашим перевізникам, вони би могли цього не робити, але вони йдуть на зустріч, беруть меншу плату. Талони працюють, в тому числі об'єднана територіальна громада. Ми ще не говорили, що Коломия змінила свої межі і стала вести господаркою. Вже з 1 січня це буде повноцінна об'єднана господарка з 5 сільськими радами. Ну, 6 сіл війшло, ще Кубаївка від Саджівки. І це теж великі проблеми і навантаження, що поки що в далекій перспективі всім нам буде вигідно, але перші роки будуть дуже тяжкими, бо ми будемо притиратися один до одного. Це інша громада, інші інтереси в громади, що вони бачать розвиток. І ми маємо це все асимілюватись, до одного притертися, і це теж тяжкий процес. Очевидно так, інакше, коли 5 малих сіл, інакше, коли це вже така вже якби більша громада, як Коломиї. Початок у нас є поки що розуміння. Ми їздимо в село, починаємо виникати в їхні проблеми, а особливо мені, містянину, в селі я був за життя. Так. 5 разів. Це для мене складно. У нас сільське господарство з'явилося, і ми навіть вже різко створили сільськогосподарське підприємство комунальне. Яке що буде робити? Ну, обробляти, займатися сільським, товарним сільським виробництвом. В принципі, ми настроєні дуже серйозно, тому дуже легко буде управляти тими землями, які поки що управляє райдержадміністрація. Ми очікуємо передачі цих особливо незатребуваних паїв вже в міську раду. І я думаю, що у нас буде орендна плата суттєво більша, ніж є зараз. Бо процедури вивести на ту орендну плату фактично не було. Ну, я думаю, що це буде всім взаємовигідним, сільським виробникам і
нам. Ми спробуємо організувати повноцінне сільськогосподарське підприємство. Ну, в принципі, для Коломиї це буде новий досвід, насправді, очевидно, подивимося. Ну, тепер в нас громада з сільськими радами. У нас є мало того, сільськогосподарських земель в Коломиї поки що більше, ніж у всіх сільських радах разом, вільних, я маю на увазі, не затребуваних паїв. Тобто, Коломия в то підприємство внесе більшу кількість землі, але я думаю, що ми вийдемо на нормальну, вигідний процес і для підприємства, і головне для громади податків. Бо з тих податків будемо жити ми вже тою великою громадою. До наболілого також. І соцмережі, і всі ми спостерігаємо. Отже, на жаль, так, Коломия потопає в смітті, тяжко щось змінити. Так? І нарікань на Ави багато, і альтернативи Ави немає. Отже, 2019 на носі. Так? Що ми будемо робити з цим? І відео приховані камери показуємо. Тобто, в січні місяці буде оголошений конкурс. Ави в нас перемогло в конкурсі тільки в місті. Угу. А так, як ми приєднали село, сільські ради, нам треба провести конкурс на вивіз сміття з сіл. В чому є нюанс? Ави своїми скаргами, а конкурс проводиться, там бали віднімаються за рахунок скарг діючого. Я думаю, що Ави в принципі не може перемогти в цьому конкурсі. І в Але нас чи хтось появиться, інший подасться? Ну, подаються, вже просяться, питаються. Ага. Я думаю, проблем не буде. Ага. Головне, щоб ми не зробили помилку чергову і не заключили такі довготермінові угоди. Бо Ави працює в Коломиї до 2020 року. Що нам дає ще один конкурс? Хоча ми проводимо, є конкурс на сільські населені пункти. Той оператор, який переможе на конкурсі, він буде мати право так само зайти в місто Коломиї. Угу. Тобто можна буде якусь вулицю подібну чи щось таке? Сьогодні офіційний перевізник сміття є тільки АВ. Появиться ще один, і тоді товариство співвласників, управляючі компанії будуть матимуть самі вибирати. Тобто це появиться ще один так, оператор. Конкуренція, я думаю, нам приведе до тями і АВИ, бо перемовини нас нічим не закінчується. Таких претензій понаписувано, що ми готові йти в суд розривати угоду. Але ми пробуємо ввести конкурентне середовище на ринок. Може, це приведе і АВИ до тями. Треба віддати належне. Попередній власник АВИ, менеджмент був набагато сильніший. І справді про АВИ відзивались в цілому світі, а я їжджу по Європі, я бачу всюди Чехія, Венгрія, Німеччина, Австрія, всюди АВИ працюють. І все було добре, так? І все було добре. І сьогодні вони там працюють, і все добре. Проблема з менеджментом, або мала заробітна плата, що висококваліфікований менеджмент пішов з фірми. Не знаю причини, але нам вже надоїло це виясняти. Ми почали процедуру створення конкурентного середовища на ринку. Ну, зрештою, це б'є по іміджу міста і по іміджу влади, яка мала б вплинути на ситуацію. Ігор Богданович, ще маємо глядача на зв'язку, тож слухаємо ваше запитання. Алло. Ви мене з'їздаєте? Ми вас чуємо. Добре, добре. Кажіть. А я читаю заяву. Повідомляю про роботи щодо встановленого знаку на пішохідний перехід на вулиці Вербова, включено до проекту на роботі 18 рік. Тобто про що йдеться? І підпис Ігоря Богдановича. Про що йдеться? Ви лист листом. Про що йдеться? Тобто ви хочете, щоб був знак пішохідний перехід? Алло. Так. Дякую, так, на вулиці Вербова. Не можна перейти діти і внуки. А де це є вулиця Вербова? Я щось не можу зорієнтуватися, насправді. Ну, гаразд, як мінімум. Ми записали. Так, ми записали, вулиця перевірили, Вербова, люди запишуть. Тому що це... Тобто, якщо воно включено в перелік 18 рік, ми ще маємо 3 дні. А, 18? Я почув добре. Справді? Ага, включений ага. В перелік робіт 18-го року, так. То я обов'язково перевірю вулицю Може, Вербова. Може так. Може забули.
Я, правда, не дуже знаю, де це, але ми розберемося. Так. Ну, власне, ми ще не завершили тему вивезення сміття в Коломиї і загалом благоустрою. Я б так сказала, що зрозуміло, що, можливо, в 2019-му з'явиться конкурент, який спричинить поліпшення якості послуг із того, із іншого боку. Ну і продовжую далі. Ми активно в цьому році спостерігали за тим, як розвиваються об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Були різні проекти на їхню підтримку. Отже, який результат ми маємо станом на фініш 2018 року? Скільки маємо ОСББ? І, на вашу думку, наскільки ефективно вони запрацювали? Бо є дуже ефективні, є так собі, по-різному. Ну, я думаю, що нам вже тепер не треба впливати на цей процес абсолютно, допомагати чим можемо. Ми і допомагаємо. У нас дві програми підтримки ОСББ. Це програма енергоефективності, де ми повертаємо частину кредиту. У нас, по-моєму, ще не оплачений один лише будинок по кредиту є, а 12, по-моєму, чи 16 ми оплатили. Тобто ця програма діє наступний рік, передбачені з бюджету. Тобто ми допомагаємо, держава, по-перше, вертає 30%, область погашає проценти, ми погашаємо теж 30% кредиту. В принципі, там практично це найдешевший варіант, який є сьогодні, і відповідно ті, хто гарно газдують, вони користуються. Крім того, запрацювала програма з вересня місяця капітальні ремонти будинків. Ми теж там, ми там повертаємо 70%. 30 платить за роботи будинки. 14 будинків в нас перемогли в конкурсі на цей рік. Вже є 6 будинків на наступний рік. І ми маємо ще резерву, напевно, з 1,5-2 мільйони на 19-й рік. Тобто будинки подають заяви, там просто є умова, щоб кошти були їхніх 30% на рахунку. Не кожен будинок може зібрати кошти і тримати його. Але я думаю, січень-лютий будуть визначені всі будинки, які будуть робитися в 2019 році, будуть підтримуватися. Це буде знов, напевно, з 15-20 будинків. І, в принципі, програма працює, її будемо підтримувати, поки кожен будинок не скористується. Щодо ефективності керування, далі у нас є, причому так визначено, район, де колись жили військові, там найменше товариспів власників. Тобто там далі очікують, що держава щось дасть, держава точно нічого не дасть. Міська рада дає тільки ОСББ, допомагає. Тобто, чим довше вони затягують процес створення ОСББ, тим гіршими стають їхні будинки. Вони точно не поновлюються, їх отримує управляюча компанія на плаву, щоб то не завалилося, щоб не затекло на голову. Якщо їх це влаштовує, то вона буде далі робити. Але мусять зрозуміти, що квартплата буде рости, бо утримання використовують тільки ті гроші, які зібрав на будинок. Зібрав 1000 гривень, на 1000 гривень зробив. Зібрав 2000, і ніхто там своїх коштів вкладати не буде. Якщо в ОСББ, навіть ті, що управляючі компанії, та ж сама, що тримає житло, не ОСББ, і в ОСББ, управляюча компанія вкладає навіть свої гроші, бо вона бачить перспективу їх повернення. Тобто вона... Має суб'єкти, з яким можна домовлятися, так? Так, бо там є власник. Ну так. То в тому будинку власника нема. Їх багато, вони не організовані, і вони не хочуть управляти процесом. Відповідно, вони кращими не стануть точно. Але зразки сьогодні ідеальних, я називаю ідеальні, товариства співвласників, такі як Довженка 14-16, це, вони такий об'єм зробили сумасшедший, що, та я не знаю, якби не змінили систему, лишили стару, то цей будинок того би не бачив, напевно, ще наступних 50 років. Люди стали газдами, вони газдують самі. Там справді міняється, таким хочеться допомагати. Привокзальна 8. Це взагалі ідеальний будинок. То з того, з чого ми почали програму підтримки ОСББ. Цього року вони ще дах поміняли. Взяли кредит, але вони не сидять на місці, і відповідно, я вже знаю, з чим вони прийдуть наступне, бо там територія трохи занедбано виглядає, але вони все правильно зробили. Зробили спочатку будинок. Сьогодні будинку, якому 60 чи 70 років, виглядає як нова копійка.
Варто подивитися. Всі йдуть дивитися «Привокзальна 8». Ви знімали сюжет, то був один з перших будинків. Гаразд, маємо ще глядача на зв'язку і слухаємо запитання. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Фюдор, скажіть, будь ласка, коли буде зроблена вулиця Івана Франка від 157-го до Малої Кам'янки? Виходить так, що поля коло нас є, ми дихаємо трілом, а дороги нема, ми в болоті ходимо, ми потопаємо в болоті. Діти до школи мають піти. Як це має бути, виглядати? Дякуємо вам. Ну, ми зрозуміли запитання. Тобто ми забуваємо, що там теж трішки Коломиї, правда? Ну, треба віддати належне, що ми вже 2 роки туди їздить техніка. Хоча б то. Так. Можу згадати, що 3-4 роки назад там і танком проїхати не могли. Сьогодні ми стараємося підтримати, ми відсипаємо і далі продовжуємо відсипати щебнем, щоб зробити добру основу, але ви розумієте, віддаль. 2 ряди хат – віддаль. Прогортаємо зимою, ми це теж згадували така, через що тиждень. Та, ну, але ми бачимо перспективу розвитку того району, тож ми затвердили новий генеральний план. Житловий масив, школа, садочок, це все там заплановано. Правда, це буде, думаю, не дуже швидко. 5 років ми поки що лишимо там сільськогосподарське виробництво. Але перспектива, наприклад, промислова точно. У нас іншої немає, ну, тільки ця земельна ділянка. Тобто воно може мати доволі серйозний поштовх до розвитку. Так, і поки там не буде поштовху і не з'явиться більше населення, зрозуміло, що ця дорога буде точно не першочергова. І можу сказати, що і в 19-му, і в 20-му там асфальтована дорога не появиться, але ми точно будемо її підтримувати в проїзному стані. Люди дуже багато там зробили, відновили канави. Тобто сьогодні справді можна її відсипати. І вона буде проїзною і прохідною. Я думаю, що обов'язково з весни ми це зробимо. Дякую. І ще одне питання маємо від Коломиян. Слухаємо вас. Алло. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ігор Богданович, має одне питання до вас стосовно, знову з вулиці Франка, освітлення вулиці. Чи ви звернули увагу, що приходить вечір, великий потік людей, діток, які йдуть в музичну школу, на танці, на інші секції, а освітлення немає? Як навіть не звернути увагу на площу Героїв. Ну, якщо горить ну, 3-2 якісь світильники, то це все. Дякую. І глядачка з плану підвела до теми. Або я виїхав з Коломиї, там Франка освітлена від площі Героїв до кінця, до Малої Кам'янки. Єдине, що може якась аварія. Вона є освітлена від площі Героїв до Малої Кам'янки. Тільки тепер коштуватиме це в 2 рази дорожче. Певно, ну, просто підвели до теми, таке, правда? Але тобто, що вона, світильники стоять. Тариф. Якщо ми перевіримо, але я буквально вчора їхав. Все світило. Від об'їзної все світило до площі Героїв. Добре, ми перевіримо, без проблем. Те, що ми зробили з світлом і робимо кожен рік, я думаю, що це добре видно в Коломиї. Тисячу світильників ми замінюємо. Місто з пташиного польоту сьогодні гарно виглядає, гарне європейське місто. Однорідне світло, ми визначили, що світло буде біле тільки. Ну, лишаємо та LED-лампи міняємо, це економічно дуже вигідно. Хоча держава нас знову ставила в інше положення, якраз то, що ми мали перейти, що ми запланували розхід світла на освітлення, такий, як був минулого року, а він порівняно в кіловатах, порівняно з 2014 роком, сьогодні в 2 рази менше. Тобто заміна LED-світильників нам понижує розхід електроенергії. Але, на жаль, ми платили по 2-зонному тарифу електроенергію. На жаль, НКРЕ прийняло рішення, і ми шум піднімаємо, на сесії ми звернення відповідне прийняли, знімають нічний тариф. Тобто нам в 2 рази дорожче буде коштувати тепер вуличне освітлення по електроенергії. Очевидно, нас... вирішили просто виробити, тому що все одно електроенергію виробляють і вдень, і вночі. Чому ж запроваджували цей тариф, правда? Чому запроваджують, що в нічний час, щоб не зупиняти генерацію? Наприклад, теплову станцію ти не можеш зупинити, відрегулювати. Це є дуже інерційні системи. І щоб споживали, так? І щоб стимулювати основне споживання на ніч, був введений. У мене теж вдома стоїть 3-зонний лічильник.
жінка знає, що всю електротехніку, правку, вона включає тільки вночі. Вночі я, наприклад, грію будинок електричним котлом, бо сьогодні для мене вартість електроенергії вночі є 32 копійки, 36 копійок. І тому дуже вигідно. Сьогодні для юридичних осіб це зняли питання. З 1 січня нема зонності взагалі. Без пояснень, без попереджень. Ми вже прийняли бюджет, і в нас не передбачено більше коштів на світ. І так, напевно, в інших містах України. Та всюди однаково. Тобто, і це суми досить великі. Ну, ми через асоціацію міст піднімаємо шум. Вчора на сесії міської ради звернення до прем'єр-міністра і голови НКРЕКП, який приймає таке рішення. Я взагалі думаю, що це, що стосується підвищення плати, воно має проходити отак, як в нас процедура. От ми тариф на воду не піднімали, поки не пройшли всі обговорення, поки не отримали всю негативну інформацію. Це є безвихідь. Але, по крайній мірі, воно обговорюється, і ми всі до того готуємося. Навіть ту ж субсидію готові перерахувати на то підняття ціни. А тут бах, і вже платіть за нову ціну. За тиждень до нового року прийняти бюджет всіх бюджетах. Це для нас складно, але відповідні кроки ми робимо. Дякую, ще глядач на зв'язку маємо. Алло, слухаємо, будь ласка. Ага. Прошу, ваше запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла запитатися, що вже 3 місяці на гала Артемовського не горить світло на вулиці. Гулака Артемовського. Гулака Артемовського 3 місяці. Ну, бачите, я не знав про це. Я думаю, що і служби не знали, бо в нас досить оперативно працює аварійна по світлу. Ми собі записуємо, обов'язково завтра зробимо. Що ж, дякую. Ну, насправді не так багато часу до завершення ефіру. Я думаю, що ми завершимо з дзвінками, бо хочу ще почути все-таки, чим житиме місто у 2019, тому що ви собі так кардинально запланували, що обов'язково треба зробити. До чого готуватися Коломияно, щоб не було як Зенкарія, так? Ну, я думаю, що наступний рік буде набагато легше. Бо все-таки ми перестанемо... Будемо на позитиві. Людніші, найнавантаженіші вулиці ми вже перестанемо копати, ми їх вже перекопали, ми їх будемо відновлювати. Точно буде легше щодо доріг, буде явне поліпшення. Що стосується великих об'єктів, басейн ми будуємо, спортзал в 9-й школі ми будуємо, очисні споруди модернізуємо. На жаль, так склалося, що кошти з Міністерства екології прийшли сьогодні, тобто 27 грудня. А вони не переходять на рік 2019? Не переходять, але міністр екології нам обіцяє їх повернути, бо ми маємо заборгованість, яку 14 мільйонів генпідрядник за свої кошти зробив. І очікував гроші. Добре, що хоч 27-го прийшли. А тобто він їх зможе забрати? Якби вони не прийшли і 27-го, ми б не змогли заплатити, і ми б були винні вже людині досить великі гроші. А про це зрозуміло, що зараз свята. І навіть повернути, я думаю, швидше, ніж березень-квітень, вони нам не повернуть ті кошти. Але обіцяв міністр повернути. Це контролює Андрій Іванчук, а він є дуже наполеглива людина, він не дасть надурити, але він це публічно, міністр пообіцяв. Тобто ті гроші зайшло 33 мільйони, 14 ми використаємо, то, що генпідрядчик виконав роботи і привіз обладнання. 19 лишиться. А 19 ми повертаємо в міністерство і з 1 січня починаємо вимагати від міністра поверни назад. Так. Ну, він обіцяв повернути, тому, я думаю, Андрій Володимирович йому не дасть спуску, і гроші повернуться. Але ми продовжуємо очисні, і до завершення очисних нам треба взагалі 28. Тобто 19 і ще 9 повернути. Ми, правда, придумали ще одну модернізацію, пробуємо проєкт змінити. То може ще 5-6 мільйонів. Але, в принципі, цей проєкт ми продовжуємо робити і надіємося в 19 році його завершити. В принципі, ми кожен вузол, який зараз поміняємо, а зараз ми, як гроші прийшли, роботи по встановленню пройдуть нового обладнання, ми кожен піднімаємо
продуктивність очисних, угу. Тобто воно, поліпшення роботи очисних іде з кожним моментом модернізації. Це, напевно, таких три найбільших. Ну і дороги. Дороги, зрозуміло, що для нас сьогодні всіх, як і мешканців, так і для влади, основне дороги. Ми це бачимо, розуміємо, але ми свідомо на це йшли. І я кожен ефір просив, потерпіть, вибачте, будь ласка, за незручності, але ми це маємо пережити, як стихійне лихо. Ну, так, але з наступного року лише сонечко виблисне, нам буде всім легше. Ви кожен день будете бачити, що міняється стан тої чи іншої дороги. Ми дуже щільно будемо над цим працювати, і фінансовий ресурс в бюджеті передбачений. Угу. Тому, по крайній мірі, частина доріг по поточному відремонтуємо, де є що ремонтувати, де нема що ремонтувати, будемо шукати капітально. Частину маємо коштів, частину в пошуку, але до весни ми маємо час ще щось знайти. Ну, глядачка додзвонилася швидше, ніж я сказала, що дзвінки не приймаємо, мусимо відповісти на останнє запитання від глядачів. Отже, слухаємо вас. Добрий вечір. Вітаємо вас. Добрий вечір, Юрій Богданович. Добрий вечір. Вас турбує з вулиці Мазепи, Бугуна, біля рукавички, зупинка. Сніг. Сніг, в автобус зайти неможливо. Не дай Бог, хтось попаде, що автобус зупинився, хтось попаде під автобус, хто буде відповідати? Дякую. Взагалі по місту всі зупинки розчищені. Лише і це ми зробили на другий день після снігопаду. Ми в перший день не спромоглись, ми мусили вичистити дорожнє полотно, а на другий день після того великого ми очистили. Рукавичка, перевірю. Сам зараз поїду і подивлюся, але я думаю, що не може бути такого, щоб не почистили зупинку. Мінімум перевірити варто, якщо там щось є. Де могли, вивезли, де не могли, витягнули на обочину і зупинки, по крайній мірі, я по місту, я не був біля рукавички, але зараз поїду, подивлюся. Отже, фактично можемо розраховувати на те, що 2019 рік буде трошки кращим в плані благоустрою, як 2018. Ще забула запитати, все-таки по площі Скорботи Героїв, там є вже той проект, там передбачене фінансування, буде вона робитися, буде те кільце чи не буде? Поки що, там такий хаос, знаєте. Так? Поки що ми коштів не маємо, хоча проекти всі маємо, бо вулиця Петлюри теж мала би йти в ремонт, і там ще теж одне кільце має бути, Чехова на перехресті. Я не можу, ми зараз, напевно, ті дороги в три проекти міжнародних поставили. Конкурси йдуть і по черзі. Вигравати дуже складно. Сьогодні ми пріоритет взяли Румунію, бо в Польщі ми програємо всі проекти, там Львівська область забирає все, і ми нічого не можемо зробити. Це родинні зв'язки, це добрі зв'язки голови обласної державної адміністрації з прем'єр-міністром Польщі. Близькі відносини, і тому ми програємо. Ми переключили зараз і йдемо в транскордонне співробітництво, але з Румунією. Чернівецький не проти. Чернівецький може і проти, але поки що ми на півкорпуса впереді, ми надіємося, що там виграємо. Ми розуміємо, що нам треба зовні фінансування. У нас немає внутрішнього резерву на той об'єм роботи, які ми запланували тільки по дорогу. 200 мільйонів готових проєктів. Я їх розіслав всюди, де можу, а голова обласної адміністрації вже закриває в УКБ двері, щоб ми туди вже нічого не подавали, бо там, я думаю, 5 бюджетів річних вже стоять документи, і ми вимагаємо, ми ж готові, ми маємо документ. Я жартую, ясно, зрозуміло, що голові обласної державної адміністрації треба думати за цілу область, а не тільки за Коломиї, а Коломия – це тільки одна 16-та частина. Для нас вона перша, так? Для нас вона перша, так. І нічого не зробиш. Але я думаю, що буде все гаразд. Ми пережили той Армагеддон, який ми самі створили, але ми свідомо на нього йшли. Без нього ми не можемо рухатись. Ми могли би по частині, по одній вулиці, але тоді ми не могли використати гроші з Світового банку. Світовий банк вимагає короткий термін використання коштів. От ми його короткий робимо. Ну так. Може. Дуже незручно, бо не маємо по-короткому відремонтувати дороги, але ми справді
Частину зробимо капітальних ремонтів, частину поточним ремонтом заробимо, і буде комфортний проїзд. Не хайвей, не рівна дуже дорога, бо ямковий ремонт є ямковий ремонт. Всі ми розуміємо, що він не потрібний. І навіть один з кандидатів наш земляків говорить, це корупція. Ямковий ремонт – це корупція. Добре говорити тому, хто робить які капітальні, великі, гарні дороги. Ми йому дякуємо, що він робить ту дорогу. Але, на жаль, з реалії фінансових можливостей ми робимо так, як можемо робити. Ну, звичайно, щоб місто було проїзним. Фактично спілкуємося реально в переддень Нового року. Буквально кілька днів залишилося. Тож, побажання коломиянам з нагоди прийдешнього Нового року та Різдвяних свят. Ну, найбільше хочеться побажати все-таки миру. Нам потрібно, щоб цей конфлікт закінчився. При тому, що ми живемо у війні, ми ще щось будуємо, якісь дороги. А уявляєте, якщо ми не тратимо грошей на війну, ми отримуємо їх, це сотні мільярдів гривень. І зрозуміло, воно би було всім легше, і саме головне, не гинули люди. Ми знову маємо трагедію, знову маємо загиблого хлопця з 10-ї гірсько-штурмовій бригаді, і це вже сьомий за час їхнього перебування в зоні. Це тяжко, і тому я всім нам бажаю, що все-таки цей конфлікт закінчився. Війні має бути кінець з відчуттям перемоги, і тільки таким, бо інакше воно приведе знов до якихось соціальних збурень. Нам потрібна перемога. То я бажаю всім нам цієї перемоги, а в новорічні свята, в різдвяні свята, гарного свята, злагоди в сім'ї, достатку, нехай мир, тепло, щастя прийде в наші домівки. Я можу сказати, що я доєднуюсь і побажати нам з вами спокою, насправді, душевного і мирного неба. І, що так, на завершення. Спілкувалися з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Побачимось вже у 2019-му. Ми традиційно зустрічатимемось в прямому ефірі і говоритимемо про проблеми міста та шляхи їх вирішення. Побачимось, хай щастить. Дякую вам.